З лютого довідки про відсутність судимості видаватимуть у місцевих територіальних сервісних центрах МВС. На території Хмельницької області функціонує 5 територіальних сервісних центрів. Один в Хмельницькому тут, де ми знаходимося, в Дунаївцях, місті Кам'янець-Подільський, Шепетівка і Староконстантин. Для цього потрібно звернутися, написати запит і подати паспортний документ. Тобто паспорт громадянина України або другий документ, який посвідчує особу, та його копію. Після чого працівник сервісного центру перевіряє правильність подання вашого запиту. Ще одне нововведення – така довідка тепер безкоштовна і видають її безвідносно до місця реєстрації. Це свого роду економія коштів для громадян. Вони можуть зручний для себе час звернутися, незважаючи на свою реєстрацію, до будь-якого територіального сервісного центру. На протязі 30 днів ми видаємо особі вже довідку про відсутність або наявність судимостей, відповідно до чинного законодавства. Тетяна Ворожцова, Сергій Захаров для інформаційного випуску.